У жовтні 2022 року вперше в історії за кордоном з'явилось представництво Української академії архітектури. Це вікно в Європу відкрив президент Академії, народний архітектор України, всесвітньо відомий зодчий Олег Слєпцов. Вперше в історії нашої академії, яка відновилась в 1992 році, ми відкрили закордонне представництво академії. Ми призначили його головою нашого співвітчизника архітектора Сергія Свяченка і разом з ним будемо направляти роботу в різних напрямках допомоги Україні, спілкування між країнами, проведення конференцій, спільних виставок. Запланували провести виставку сучасних творів архітекторів України в Данії. Тобто ми вже напрацьовуємо ті кроки, які допоможуть нам щільніше виходити на захід своїми творчими роботами. В рамках поїздки до Данії Олег Слєпцов зустрівся з паном Ульріком Вільбеком, мером міста Віборг, який є столицею регіону Центральна Ютландія. Це одне з найстаріших міст Данії, де відбувалась коронація монархів. Воно зберігло чарівність середньовічних будинків і набуло сучасних рис завдяки гармонійному поєднанню з новою архітектурою. Коли я готувався до цього корисного відрядження, корисного для країни, то я згадав дитячого письменника Андерсена, Нільса Бора, Уотсона, архітектора, всім вам відомого, який збудував в Сіднеї Сіднейську оперу. І всім було приємно згадати своїх великих земляків, а мені було приємно подякувати данському народу, який підтримує Україну. Тому що він підтримує і фінансами, і підтримкою наших людей, які там з'явились в цей складний час для країни. І в них підтримують і дітей, і жінок, які приїхали в евакуацію в цю країну. Олег Слєпцов звернув увагу не тільки на авангардну архітектуру міста Віборг, а й на вільний, демократичний дух, що панує у відношеннях між людьми. Коли ми прийшли в залу, таку просторову, красиву, сучасну залу мерії, всі спілкувалися, всі були вільно одягнуті. І мер вийшов, як у себе вдома, розповів всім присутнім про нашу співпрацю. На очах людей, які прийшли, і багато з них просто прийшли на цей захід, і багато українців, які з інтернету знали, що це буде ця зустріч. Ми на очах багатьох людей підписали меморандум про співпрацю між Українською академією архітектури і мерією Віборга. Олег Слєпцов народився у Харкові і завжди вважав це місто своєю малою батьківщиною. Для нього зодчий Олексій Бекетов, за проєктами якого у Харкові було створено понад 40 будівель, 20 з яких визнані архітектурними шедеврами у стилі класицизму та модерну, завжди був куміром. У мене зараз особливе відчуття, тому що я знаходжусь в будинку, який проєктував для своєї сім'ї відомий харківський архітектор Олексій Миколайович Бекетов. Мене вразила людина, яка зараз тут працює директором, пан Андрій, який по крихтам після бомбування відновлює цю будівлю. Саме архітектурний талант Олексія Бекетова
сприяв перетворенню Харкова на місто красень. На площі Героїв Небесної Сотні, раніше Скобелівській, він заснував будинок судових ухвал, найбільшу адміністративну споруду у дореволюційному Харкові. Після вторгнення путінських рашистів в Україну у березні 2022 року будівля була пошкоджена потужними вибуховими хвилями. Споруда залишилась без вікон і дверей, частково згорів дах. Я спланував поїздку за кордон в Данію. В цьому мені допоміг харків'янин Сергій Святченко, за фахом архітектор. І ми з ним провели низку зустрічей, дуже корисних для нашої країни. Олег Сліпцов вирішив запропонувати спільний проєкт щодо порятунку саме будівлі апеляційного суду Харкова. Я зрозумів, що одним з перших об'єктів, які потрібно буде відновлювати, може бути один із об'єктів відомого архітектора Бекетова. Я запропонував данцям будівлю апеляційного суду сьогоднішнього, який пошкоджений, для післявоєнного відновлення. Потім була така ж сама зустріч з архітекторами-проєктувальниками фірми Свеко. Це теж було просто, демократично. Ми спілкувалися, я показував наші роботи архітектурні. Вони розповіли про свою фірму, яка має філіали в 14 країнах додаткових, крім Данії. І ми теж підписали меморандум про співпрацю в відновленні будівель в Україні, і в тому числі, в першу чергу, в Харкові будинки архітектора Бекетова. У місті Сілкеборг Олег Сліпцов зустрівся з головою третього за розміром данського банку Андерсом Крістіаном Дамом. Олег Сліпцов згадує свої зустрічі в Данії з колегами-архітекторами, обговорення проєктів майбутньої відбудови пам'яток зодчества в Україні. Я впевнений, що ми будемо перегортати нову сторінку відносин між нашими двома країнами. Ми знайшли підтримку в тому, щоб разом проєктувати відновлення, реставрацію і реконструкцію пам'яток архітектури. На згадку про візит президента Української академії архітектури до Данії у старовинному готелі, де зупинялись раніше відомі особистості, залишились відбитки долоні нашого видатного українського зодчого. Для того, щоб занотувати стан будинку, створеного у Харкові архітектором Бекетовим, і почати разом з данськими партнерами проєктування його відродження, Олег Сліпцов особисто оглянув цю пам'ятку архітектури. Незважаючи на важкі наслідки руйнувань, зодчий впевнений, що спільними зусиллями фахівцям вдасться повернути унікальний вигляд цьому шедевру Олексія Бекетова. Академія архітектури, яку очолює Олег Сліпцов, фіксуючи масштабні руйнування пам'яток зодчества внаслідок терористичних атак путінських рашистів, вже сьогодні працює над проєктами відродження архітектурної спадщини України. Наша академія, в тому числі разом з іншими організаціями і державою, займається пошуком донорів. І ми зараз готуємо цей матеріал. Ми планували, і поки що це в роботі, підготовка виставки. Олег Сліпцов зізнається, що зараз, у час надважких воєнних випробувань, в українському суспільстві проявляються найкращі ментальні та духовні риси.
жертовність, мужність, любов до своєї країни. Люди розкриваються своєю щирістю, своєю добротою. Вони просто прекрасні люди, тому що оце горе, це нещастя, воно піднімає їх на високий щабель духовності і бажання допомогти своїй країні, допомогти своїм дітям, допомогти тим, хто навкруги живе. Українці, які сьогодні виборюють перемогу над всесвітнім злом, гідні жити у оновленій, прекрасній європейській країні. І завдання Української академії архітектури на чолі з Олегом Сліпцовим – збудувати таку країну.